Ми буквально вмираємо, якщо не спимо. Еволюція змусила нас вимикатися щодня на 8 годин. Колись це було до біса небезпечно, бо вас банально міг з'їсти леопард, але інакше не можна, бо ми зламаємось. Це як вакцина від сказу. Її дають навіть коли всі прививки протипоказані, бо людина помре так чи інакше. Тож тут ми позбавлені вибору.